Наскільки ефективно впроваджується децентралізація та як саме реалізується ця реформа у культурній сфері регіону? Ці та інші питання обговорили на черговому семінарі у Миколаївському центрі розвитку місцевого самоврядування. На семінарі зібрались гості з різних районів Миколаївщини. Серед них і Оксана Тісельська з Очакова. Жінка розповідає, нові порядки впроваджувати складно, тому будь-яка додаткова інформація безцінна. Дуже цікаво, якщо чесно, тому що ми зараз пробуємо працювати по-новому і, якщо чесно кажучи, не завжди знаємо вірні шляхи. Тому нам обов'язково треба якісь орієнтири, підказки, напрямки, скажімо так. Головна тема семінару – децентралізація у сфері культури. Учасники заходу розглянули стратегії розвитку бібліотечної системи, принципи роботи клубних закладів та особливості мистецької освіти в районах. Сама громада говорить про те, що це потрібно нам. То ми заставляли, вимагали, тепер ні. У вас має бути, де люди збиратися будуть і мають бути свята ваші. У вас має бути гімн, герб і порозуміння того, що ви об'єднана громада. Куратори зустрічі – головні спеціалісти управління культури, національностей та релігій облдержадміністрації. Формат семінару – відкритий діалог. Організатори наголошують, головне завдання подібних заходів – навчити людей мислити новими категоріями. Це, перш за все, майданчик дискусійний, майданчик для навчання, майданчик для інформаційно-роз'яснювальної роботи, майданчик для тиражування ідей децентралізації і взагалі тих реформ, які проводяться в Україні. По суті, це дім децентралізації. Далі має продовжування от практичні площині на місцях, там, де вирує життя, там, де є люди, тому що ця реформа – це, перш за все, реформа для людей. Для співробітників Миколаївського центру розвитку місцевого самоврядування подібні заходи давно стали традиційними. Організатори запевняють, на кожний новий семінар приїжджає все більше активних учасників, які постійно реалізують отримані знання на практиці. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.